Стипендії побільшили. В облдержадміністрації повідомили про зростання рівня соціальних стипендій. Таке рішення ухвалив уряд цього місяця. На 18% збільшили академічні і соціальні виплати. Таким чином, стипендія для дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, або тих, що лишилися без батьків у період навчання, тепер становить 1180 гривень у профтехучилищах та 2360 у вищих навчальних закладах. Для решти студентів, пільговиків виплати у ПТНЗ передбачено у розмірі 450 гривень, у вишах першого-другого рівня 890 гривень, третього-четвертого рівня та наукових установах 1180. Це стосується 11 категорій наших студентів. Це, я вже, сказала, діти-сироти і діти учасників антитерористичної операції, це і діти-інваліди першої-третьої групи, це і діти шахтарів, і самі шахтарі, які 3 роки пропрацювали під землею, це і стосується також і наших внутрішньо переміщених осіб.